Курсанці університету внутрішніх справ Аліні Приходько стало зле 8 грудня на ковзанці в одному з торгівельних центрів міста. За інформацією друзів дівчини, напередодні вона скаржилась на головний біль, але не придала цьому уваги. Після 10 хвилин катання Аліна втратила свідомість. На місце події виїжджала карета швидкої. Дівчину шпиталізували до міської лікарні невідкладної допомоги. У шпиталі Аліні діагностували отруєння невідомими речовинами. Такий собі передоз. Вона ніколи не вживала наркотичних речовин і вела здоровий образ життя. Тільки за 12 годин після шпиталізації їй встановили правильний діагноз геморагічний інсульт. Ми вважаємо, що лікарі просто втратили дорогоцінний час, адже після операції вона впала у кому, з якої так і не вийшла. У центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф ситуацію коментують так: хто встановив їй неправильний діагноз? Іде. Про це я нічого не знаю і не можу сказати, звичайно. На нашому етапі це ну ми однозначно виставили діагноз крововилив, тому що якби був якийсь інший діагноз, то хвора б була доправлена до іншої лікарні. В даному випадку нейрохірургічні і неврологічні відділення є у лікарні швидкої допомоги, тому саме туди вона була доправлена. Серце 19-річної дівчини перестало битися ввечері 16 грудня. Ані рідні, ані викладачі не вірять, що життєрадісна дівчина, яка активно займалася спортом, пішла з життя так рано. Олександр Шимаєв, Олександр Лагутін та Дмитро Герасимов. Медіагрупа Об'єктив.